Путін назвав спеціальною воєнною операцією, Герасимов. Та, крім того, там були на порядку денному такі прізвища, як Суровікін, Дворніков. З точки зору сучасної війни, так, наскільки ці особи, скажімо так, кваліфіковані з точки зору військових як професіоналів? А я буквально два слова відреагую. От ви розказали про цю подію, да, коли Путін там стоїть в оточенні з келихом шампанським, розказує там, як там українці самі обстрілюють себе. Українці, українські війська обстрілюють цивільні квартали. Як так? Понятно, невозможно. От відверто скажу, от я особисто стриманий на такі речі, але тут я перед цим, перед монітором, я от там, в мене була, щиро скажу, нецензурна лексика по відношенню до нього. Я просто не міг стриматись. Ну реально, це настільки цинічно було, і він повів себе, ну, я не знаю, там, які епітети можна до нього застосувати, там, потвора, там, ну, різні, але, ну, це дійсно, він вже переходить такі вже рамки, які вже не існують, там, далеко-далеко, там, це, дно постучали, да, дно закінчилось, знизу постучали, тобто він там рухається. Тепер з приводу російських військових командувачів. В них взагалі це радянська школа, і, на жаль, це було також до останнього часу розвинуто в Україні. Не вважалося за доцільне берегти особовий склад. Це стосується не тільки армійських карманичів, це стосувалося і правоохоронних органів, і спеціальних органів. Оскільки, коли начальник відноситься надзвичайно жорстоко до підлеглих, говорить, спуску не дає, да, там, шкуру здирає, це в очах вищестоящих керівників вважалося, вау, це класно, ух, він як тримає всіх, ух, молодець. Тобто, що в них, яка історія? В них немає проблеми з кадровим складом. Тобто, коли керівник, ну давайте так, по бізнесу, да? Коли керівник не зважає на своїх підлеглих, коли він ними, ну, не цікавиться, да? Не цінує, вони починають розбігатися, і бізнес валиться, да? Він руйнується повністю. А коли в тебе є армія, коли в тебе постійний приток живої сили, да? Там один загинув, один травмувався, той вийшов, а в тебе постійно потік, і в тебе нівелюється така історія цінувати особовий склад, оскільки, ну, чорт з ним, прийде новий, яка різниця? І це... так екстраполювалося на різні сфери, от там, де пов'язано з державою. І такий термін, він був в Російській Федерації, він є в Російській Федерації, і у нас до останнього часу був, коли кажуть, ой, подумаєш, на твоє місце прийде десяток, да, за забором уже очередь стоїть желаючих зайняти твоє місце. Тобто ось це і призвело до того, що вони не цінують там своїх людей, вони їх кидають там на місні штурми, вони там кидають їх, русські своїх не бросають. Та бросають ще як кидають. Маса відео є, де вони падають з БМП російські втікає, а росіяни лежать на землі і пішки їх наздоганяють. Тобто це класика російської військової школи. Ні, ну зрозуміло, що ми живемо в такому світі створених місць. Це все зрозуміло. Але ось що я думаю, що російська академічна школа, така військова, так, генералітету, в умовах нашої війни, в умовах нападу на Україну, ну так, ви говорите, що це радянська школа, але ж вони вчаться ось тут, в Україні. Насправді вони нашу країну перетворили на полігон для власного навчання. І, з військової точки зору, з технічної точки зору, а ось вся складова, керівництво, порядок прийняття рішення, ухвалення рішень, да? Наради. Тобто це все залишилося старе. Тобто, якщо, я перепрошую, перебуваю вас, але, от, наприклад, в Європі, да, нарада вважається успішною, ну, в більшості там випадків, коли є... якась конкретна ідея, да, вона вже відпрацьована, або алгоритм рішення проблеми. В Російській Федерації зараз залишається нарада заради наради. Да, там можуть 2-3 години. Це може бути стендап, експромт однієї людини, яка організовує цю нараду, якогось там генерала. Всі сидять, там ніхто не може рота відкрити, всі погоджуються, кажуть, всі согласні, да, оскільки є єдине бажання втікти звідти якомога скоріше і не сидіти далі на цих нарадах. А який фактор Путіна, так, як хто він там у них, Верховний головнокомандувач, так? Тобто
Насправді цей рівень втручання в операції є достатньо високим, що робить генералітет, ну, такими, по суті справи, виконавцями бачення свого вождя, тієї картини, яку він має в своїй голові. От як це впливає на війну? О, тут цікава історія. Дивіться, на початку ж війни, ну, вони ж назвали це СВО, він ж хотів, щоб це була Путін, щоб це була перемога особиста імені Путіна. Ну, в принципі, операція – це все категорії спецслужб. Да? Там раз-раз і в дамки, раз-раз і в дамки. А це не війна. Війну він ніколи не проводив. Все було в операції в нього. І ось, а тут він на початку, да, там активно втручався. Вибачте, будь ласка. Тобто те, коли він починав вторгнення в Україну, це була така класична КГБ-ська спецоперація, щось на кшталт того, як вони в Афганістані свого часу президента Аміна вбили і поставили цього. Мільйон відсотків. Угу. Мільйон відсотків. От таке щось просте. Да? Там обмежений контингент, обмежені війська. Тут зайшли, тут перехопили, тут поставили свого керівника Кермача. Бабрака Кермаля, здається, тоді привезли. Да, привезли і поставили. Да, Аміна вбили, да, оце ось операція класична, якийсь заколот, переворот, оце ось операція. Оце вони такими категоріями розмірковували. Вони не розраховували на війну. І, звісно, йому вважалося, що зараз він тут скаже, так, отут наступаємо, тут відступаємо, тут переходимо, тут захватуємо, і все. Там військові це виконують, і все буде класно. Але пішло все, ну, повністю не за планом в перші дні. І воно почало сипатися. Він почав ще активніше втручатися. Ми бачили там різні такі кроки, були необдумані, вони там то відступали, то наступали, якось так необдумано. А потім, по зовнішньому спостереженню, було зрозуміло, що він, Путін, на певний період часу відвалився від керування. Знову почали військові цим керувати. Потім знову якісь там були незрозумілі кроки, знову він починав керувати операцію в ручному режимі. Там. То призначав людей, то прибирав, то там призначив, звільнив, призначив, звільнив. Тобто, в кінцевому випадку крайнім залишаються російські військові, російський генералітет, оскільки він не несе жодної відповідальності Путін, він ж не може визнати, що він був неправий. В його розумінні, якщо все вдалося, то це завдяки моєму особистому втручанню. Якщо все не вдалося, то план взагалі був класний, ідея була класна, а ви просто косо-криво її реалізували, от тому була і невдача. От так він і живе зараз. А, до речі, оця історія з вагнерівцями, так? Вагнерівці і Пригожин. А це все є альтернативою сучасній російській армії, яка, ну от ми з вами визначили, що базується на ще радянській військовій школі, на такому академізмі радянських воєначальників, але з цим фактором навчання в Україні. Та? Тобто вони навчаються, вбиваючи наших людей. Ну, на жаль, реалії справді такі, і знищуючи українські міста. Та? Але навчаються, тому що ми з вами бачимо, що вони змінюють свою тактику, та російська армія, яка намагалася взяти в облогу Київ, і нинішня, ну, вона відрізняється за характером своїх дій. Отже, ця група Вагнера, просто як приклад, так, це є альтернатива регулярній російській армії? Це допоміжний підрозділ, я би отак визначив, який виконує обмежені, по задумці, повинен виконувати обмежені функції для того, щоб берегти основні сили регулярної армії. Оскільки ми знаємо з вами, що чи приватні військові компанії, вони не рахуються регулярними військами, їхні втрати ніде не проходять. І це взагалі дуже класно. Да? Це такі, знаєте, рукавички, якими там в багнюці полазив, потім зняв, викинув, і ніхто тебе не запитає, де вони ці рукавички, куди ти їх поклав, може там повернути треба. Це просто, це сміття. Росіяни просто тривалий час не давали спокою лаверу цієї відомої американської, да, Blackwater, і очільника Еріка Прінца. Ну, все йому не давали, їм хотілося те ж саме зробити. Їм дуже подобалося, як американці працюють в Іраку. Але там, в Іраці, вони працювали, це була охорона. Вони охороняли Пола Бремера, да, очільника адміністрації окупаційної, ну, американської в Іраку. Вони охороняли вантажі з аеропорту до Багдаду. Отакі речі вони робили. А ПВК Вагнер – це просто така, знаєте, легалізована угрупованість з 90-х, яке наділили такою аурою приватно. Військова компанія Вагнера, да? Музиканти. Але по факту це просто бандюки з озброєнням, які виконують там захоплення рейдерські в Африці, охороняють і відстрілюють там конкурентів, ну там охороняють одних осіб, відстрілюють їх конкурентів, потім їх хтось перекупив, вони тих відстріляли. Тобто це просто бандюки.
Музиканти, ви сказали, ви маєте на увазі, що сама назва там Вагнер, та це улюблений композитор Адольфа Гітлера. А як так сталося? Ну, да. А як так сталося, що по суті справи елітний підрозділ вони назвали ну такою постаттю, яка має асоціативний зв'язок із найвідомішим нацистом сучасності? Цікава історія. Перше, це пішло десь у 2013 році, коли відставний офіцер головного управління розвідки тоді ще російського Дмитро Уткін, він створив свою приватну військову компанію. Він працював там і десь охороняв і вантажі морські після звільнення, а потім вирішив заснувати свою компанію. І в нього був позивний «Вагнер». Да, і він на свою честь, можливо, і назвав цю ПВК. Вона стала називатися так, ПВК Вагнера. Ну, він Вагнер, і вся його команда, вся братва його, це вагнери. І він дійсно такі має такі нацистські схильності. Є там в мережі листування, як він пише листи до Євгена Пригожина, і він там такі там нацистські реляції є. Я вже не згадаю, але подивитися можна, там є дійсно такі історії. Тут він дійсно адепт нацизму, полюбляє Адольфа Гітлера, всю цю, можна сказати, релігію, да, таку нацистську. І ось потім цю компанію підхопив Євген Пригожин. Спочатку йому дуже не подобалося, він не хотів цим займатися, але втягнувся, бізнес пішов дуже непогано, він на цьому почав заробляти дуже непогані речі, має там і бізнес цікавості в Африці. Там називали ваші колеги-журналісти, що він має відношення до торгівлі цінними породами дерева, десь там золото родовище, десь діаманти. Тобто, ну, і десь охороняє і цих, господі, місцевих олігархів, місцевих керівників, десь тренує їх Національну гвардію. Тобто, непоганий кеш в нього генерується завдяки цієї ПВК. А ви чули цю історію про те, що Пригожин нібито не підписує контракти з Міністерством оборони Росії, да. Так? А Рамзан Кадиров підписав, нібито от публічно підписав, підкорився, так, волі Кремля, а Пригожин не підписує. Що це за сигнал? О, взагалі, тут класна історія, цікава, давайте розбиратися, дивіться. Я переконаний, більш ніж переконаний, що оця ось вся історія з тим, що Міноборони Російської Федерації каже, так, всі підписуємо контракти, всі приватні компанії, всі добровольці, вони всі повинні зайти до складу Міністерства оборони Російської Федерації. Я більш ніж переконаний, що весь цей сир-бор розпочати Міноборони виключно з метою підкорити собі ПВК Вагнера, отримати адміністративний та юридичний вплив на цю ПВК, зняти з посади або взагалі не призначати на посаду командира цього ПВК Євгена Пригожина і повністю так відсторонити його від виконання обов'язків, десь викинути за межі армії. Тобто, по факту, таке військове рейдерство. От заради цього, я думаю, вони це все і затіяли. Рамзан Кадиров, там Апті Алаудінов, Адам Ділімхана, вся ця братва кадирівська, вони в перший же день після видання наказу підписали урочисто контракти. Сьогодні теж там решта підписувала контракти. Тобто, термін до 1 липня 2023 року. Євген Пригожин це все розуміє. І він казав, ні, я не буду підписувати, чао, какао, до побачення. І от тепер такий горизонт подій, да? Така розвілка виходу. Що може бути далі? От, наприклад, є один з варіантів. Розстріл? Ні? Щас, давайте подивимося. Дивіться, перший варіант. Євген Пригожин, на нього тиснуть з Кремля, на нього тиснуть Міноборони, він підкоряється цьому наказу, і чорт з вами, підписує. Да? Він підписує, його там, наприклад, або залишають на посаді, але пресують дуже-дуже капітально, створюючи йому просто там несприятливі умови, щоб він взагалі там не міг там дихнути вліво-вправо, вимагаючи, щоб він самостійно залишив посаду, як варіант. Його, другий варіант, його не призначають або одразу там звільняють, викидають за лінію фронту, кажуть там до побачення, їжджай в Африку або їжджай там далі, годуй дітей, годуй там, що там, в Петербурзі сиди, займайся бізнесом. Все. Звільняють решту командирів цю ПВК «Вагнер» і залишається такий, знаєте, чисто каркас, чисто вивіска, да, така «Вагнер» і все. Цей купу сценаріїв відкладаємо в сторону. Далі, що у нас може бути? Євген Пригожин зараз використовує цей час, який є до 1 липня, тут залишилося в нього, скільки там, 20
днів, може трішки менше, да? Трішки більше 2 тижнів, він в Кремлі намагається пробити собі що? Або змусити Кремль натиснути на Шойгу і анулювати цей наказ, взагалі, щоб цього не було, да? І по тихій воді це там, щоб воно затихло, або вибити особисто для себе таку ось індульгенцію, таке право не підписувати жодних угод з Міністерством оборони. Тобто 99,9% там різних ПВК, приватних організацій, там добровольців російських підпишуть угоду з Міноборони, а у Пригожина буде індульгенція. А йому не можна не підписувати, я не підкорююся. Да? Може бути такий варіант. І останній варіант, дійсно, 1 липня наступає, Пригожин не підписує жодних контрактів, Кремль на нього там або тисне, або не тисне, він залишається поза правовим полем навіть в Російській Федерації, і тут уже, знаєте, можна різні варіанти ще, знаєте, таке дерево сценарію, воно починає розгортатися, або всі залишають його так, як є. Знаєте, та ну це ж пам'ятник, да, що ти йому зробиш, да, цей Пригожин. Та чорт з ним, да, залиште його, не чіпайте його. Або починається вже розбірка. Приїздить, наприклад, військова поліція, військова контрозвідка, ФСБшна. Вони починають роззброювати його. Тобто там важко вже далі прогнозувати, що буде. Пропоную дочекатися от 1-2 липня і подивитися, що буде. Що буде там? Ну, ви знаєте, стосовно пам'ятника, це за інших обставин. Це вже за обставин повної демілітаризації української армії. Ну, я сподіваюся, що зрештою так і станеться. І, до речі, я сьогодні бачив, що в Госдумі Російської Федерації розглядають законопроект з амністією так званих учасників СВО. Тобто вони продовжують шукати і створювати такі стимули для того, щоб і надалі набирати зеків в російську армію. Така ситуація, шановні. Іван Ступак з нами був на зв'язку, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник Служби безпеки України. Послухаємо новини. Спеціальний ефір на радіо НВ. Для довідки. Що робити в разі хімічної атаки або аварії на хімічному підприємстві? Необхідно щільно зачинити вікна та двері, вентиляційні отвори, димоходи, заклеїти щілини у вікнах папером чи скотчем, увімкнути телевізор чи радіо для отримання подальших вказівок, попередити близьких про небезпеку та можливу евакуацію, вимкнути побутові прилади та газ. У разі евакуації візьміть з собою аптечку. Одягніться так, аби залишилося якомога менше відкритої шкіри. Використовуйте протигази та ватно-марлеві пов'язки. Останні можна змочити водою або краще розчином питної соди при ураженні хлором, оцтвою або лимонної кислоти при ураженні аміаком. Залиште приміщення, використовуючи сходи. На вулиці не біжіть, не торкайтесь ніяких предметів, не наступайте в калюжі, не їжте та не пийте нічого. У разі аварій із викидом хлору намагайтеся пересуватися по підвищеннях. При викиді аміаку – низинами. Якнайшвидше залиште зону ураження, рухаючись поперек потоку повітря чи вітру. Радіо НВ. Дізнайся нове. Вітаю, в студії Віктор Баутін. Новини. Країнам Заходу необхідно передати Україні техніку, яка продовжує припадати пилом в ангарах, заявляє радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. У Твіттері він пише, що зараз ця техніка потрібніша на полі бою. Подоляк зазначив, що війна Росії проти України стала чудовою можливістю для багатьох країн Європи вигідно переозброїтись. Вони можуть віддати застаріле озброєння і отримати нову техніку за рахунок стратегічних партнерів. При цьому радник керівника ОП наголосив, що країнам Заходу не потрібна зараз така велика кількість зброї, якщо головною стратегічною загрозою для Європи є Росія. Нагадаю, союзники України масово передають нашій країні не лише сучасну, а й застарілу військову техніку, яка тривалий час була на складах. Наприклад, деякі країни спеціально відновлюють та модернізують танки «Леопард», щоб надати їх українським захисникам. Схожа ситуація відбувається і з німецькими БМП «Мердер». Також нещодавно Україна запросила в Австралії інформацію щодо 41-го винищувача F-18, які було знято з експлуатації.
Ну а колаборанти та росіяни масово їдуть із півночі Криму. Перші – вглиб півострова, другі – до Росії. Про це повідомляє телеграм-канал «АТЕШ». Особливо це помітно в Армянську та Джанкої. За словами партизанів, окупанти явно стривожились рухом військ на півдні України і готуються до оборони та шукають диверсантів. Зокрема, так звані правоохоронні органи окупантів посилюють контррозвідувальну діяльність на півострові, значно частіше стали перевіряти документи та машини, особливо у Джанкої та Армянську. На початку червня стало відомо, що окупанти розпочали підготовку до так званої евакуації населення та викрадення матеріально-культурних цінностей з півночі Криму. І крім того, на півострові з'явились бетонні зуби драконів.